Ми вітання всім, хто зараз з нами. Які карантинні обмеження діятимуть на Тернопільщині, говоритимемо сьогодні. І в студії начальник головного управління Нацполіції в області Олександр Богомол. Вітаю вас. Доброго дня. Кабінет міністрів України затвердив нові обмеження Україні під час карантину через коронавірус. Зокрема, вони стосуються заборони переміщення груп людей – більше двох осіб, каже прем'єр Денис Шмигаль. Дивимося його коментар, потім повернемося. Шановні українці, з метою забезпечення і убезпечення здоров'я українців ми продовжуємо посилювати заходи щодо захистів наших зовнішніх кордонів. Лишиться працювати лише 21 пункт пропуску на державному кордоні України. Також вводиться обов'язкова обсервація всіх без виключення осіб, які прибувають в Україну терміном на 14 днів. Ще одне обмеження і посилення заходів по розірванню ланцюжку захворювання. Ми прийняли постанову, якою забороняється пересуватись по вулицях більше, ніж двоє осіб, за виключенням осіб, які супроводжують дітей. Уряд також закликає вас, шановні українці, утриматись. Хоча погода закликає бути на природі, але утриматись від шашликів, від прогулянок парками, від масових місць відпочинку на найближчі 3, може 4 тижні. Це насправді допоможе нам уникнути тої ситуації, яка є в інших країнах, де хвороба розвивається гіперболічно, дуже швидко і з фатальними наслідками. Ці заходи можуть бути незручними, але це необхідно для вашої безпеки. Окремо підкреслю, ми не зупиняли і не будемо зупиняти товарообіг, промислові підприємства і критичну інфраструктуру. Все це працює, буде працювати надалі. Україна не може дозволити собі не працювати півроку чи навіть 2-3 місяці. За нашими розрахунками, за 3 тижні ті, хто вже зараз є хворим на COVID-19, мають одужати, а введені обмеження завадять хворобі поширюватись далі. За нашим планом, якщо буде зафіксовано динаміку зниження захворюваності, то в кінці квітня ми зможемо розпочати поступове послаблення карантинних заходів. Цей процес буде відбуватись у кілька етапів. Перше, на роботу підуть люди працездатного віку. Паралельно буде частково відновлюватись рух громадського транспорту. Це дозволить нам вже з початку травня почати рестарт економіки. Але разом з цим це не означатиме послаблення інших карантинних заходів. Оскільки загроза поширення коронавірусу за 3 тижні нікуди не зникне, обмеження на прогулянки, масові зібрання та інші розваги будуть все одно діяти. Всі без виключення будуть зобов'язані носити маски та дотримуватись карантину. Для старших людей, студентів та школярів карантин буде продовжений. Хочу підкреслити, уряд намагається утримати баланс між карантинними заходами та збереженням економіки. Реалізація цього плану цілком залежить від свідомості кожного з вас. Спільними зусиллями ми маємо відповісти на виклики сьогодення. Будьте здорові! Отже, прем'єр оголосив нові карантинні обмеження. Як діятиме поліція в таких умовах? Звичайно, поліція буде виконувати вимоги Кабінету міністрів. Будемо перевіряти громадян щодо дотримання якраз цих карантинних обмежень. Я свою позицію говорив, ще раз підтверджую, що в першу чергу ми будемо працювати на профілактику. Якщо люди порушують карантинні обмеження, особливо ці останні, які досить серйозно обмежують рух людей, ми будемо просити, щоб ці порушення були анульовані або усунені людьми. У випадку, якщо поліцейських не будуть слухати громадяни, ми будемо складати відповідні адміністративні протоколи. Вже на позавчора 2 протоколи через міський суд пройшли 17 тисяч гривень. Досить суттєві штрафи. Я думаю, що люди не повинні шуткувати з цим і не повинні шуткувати з своїм здоров'ям. Йдеться у вимогах про те, що не можна прогулюватися групами. Можна лише, коли двоє людей, а також, коли це стосується супроводження дітей. Як щодо цього? Це правильно, враховуючи, що наше законодавство не передбачає, що чоловіки мають право мати декілька жінок, а лише одну, а жінки одного чоловіка, тобто це в подружжя і супроводжувати дітей, прогулянка така може бути. Відповідно, не в тих місцях, де заборонено, в тих місцях, де не заборонено. Скажу так, поліція вже працює тижня-два
з кожної людини як з потенційним носієм вірусу. От сьогодні було останнє засідання штабу ТКТНС з участю першого заступника міністра охорони здоров'я Ляшка Віктора. Доповідали епідеміологи, 70 чоловік з тих, що у нас хворі, без будь-яких симптомів. Уявіть собі, скільки людей є хворих взагалом зараз. Тобто можливості епідеміологів перевірки суцільної перевірки населення зараз немає. Тому ми повинні розуміти, що кожна людина, так само я звертаю і всередині колективів себе, що кожен працівник поліції може бути зараз заражений і не проявляти зовні ніяких виявів хвороби. Це правильно, і так ми повинні працювати, і таким чином ми зможемо, казав прем'єр-міністр, порвати ланцюги. Це єдиний шанс. Ідуть вихідні, чи відстежуватиме поліція те, як поводитимуться жителі краю, чи відпочиватимуть вони десь? Обов'язково. Значить, обов'язково в нас працює біля 40 додаткових нарядів по місті Тернополю, в кожному районному центрі наряди працюють. Ми будемо звертати увагу на це людей, тому що за останні вихідні ми побачили, ті, коли була погода, побачили, що були масові гуляння, скажімо так, по лісах. Ну, особисто я не бачу проблеми, коли сім'я, яка постійно між собою контактує, виїхала десь на відпочинок, але коли починають збиратися друзі, кумов'я і родини, і об'єднуватися родини, це проблематика. Вона може за собою потягнути негативні наслідки. Ми маємо останній випадок по Козові, де зять вернувся з-за кордону, заразив жінку, дітей, тещу, лікаря сімейного, яка спілкувалася тиждень там з великою кількістю людей. Уявіть собі зону. Ось вчора жінка померла з Козови, яка жила на хуторі, яка взагалі майже ні з ким не спілкувалася. Спілкувалася обмеженим колом, яка за кордоном не була. Тобто вона набралася вже тут, 3 тижні назад. Тобто ми розуміємо, що випадків захворювання зараз багато, проявляються ті, які вже хворі реально, і на це будемо звертати всім увагу і всіх про це говорити. Я вважаю, що чим більше ми інформації зараз даємо про наслідки, про можливості передачі вірусу, про ті обмеження, і чому ті обмеження введені, думаю, людям більше буде доходити про те, що вони мають право і що вони повинні для себе робити в першу чергу і для своїх родин. Тобто, якщо люди виходитимуть на вулиці, масово гулятимуть, поліція їх попереджатиме, якщо вони не будуть слухатися, то будуть штрафи, правильно? Ми бачимо обмеження відпочинкові зони, паркові зони. Не хочу розказувати про собак, бо кажуть, з собаками можна гуляти, але поодинці. Розуміємо, що люди будуть пересуватися, тому що багато працюють ще, і працюють екстрені служби, і в кінці кінців людині треба переживати за своє психологічне здоров'я, тому що в закритих стінах бути постійно – це також проблема, але одне питання – вийти на 10-15 хвилин поодинці чи двоє, подихати свіжим повітрям, потихеньку зайти – це одне питання, не наражати інших і себе на ризик інфікування. Друге питання, коли збираються і грають в футбол 20 чоловік, це ми розуміємо 20 на 20, 400 чоловік вже маєте, можлива зона розповсюдження вірусу серед цих людей. Ми будемо звертати людям увагу, в першу чергу, на дотримання правил. Якщо люди нас не будуть слухати, будемо потім штрафувати. На це маємо повні повноваження, надзвичайна ситуація нам надає можливості це робити. В будь-якому разі законодавство не змінилося, дає можливість це робити. Звертаю увагу дуже серйозно на релігійні установи. Згідно цих нових правил, практично 2-3 осіб, обряди, проведення обрядів релігійних то вже унеможливлюється. Тому ми маємо зараз проблему по деяких церквах, де все-таки продовжують, скажімо так, проводити богослужіння і збір великої кількості людей з недотриманням відстані між людьми і недотриманням кількості. Ми проводимо профілактику, але я бачу, що прийдеться, напевно, штрафувати. То щодо церков наразі не задокументовано порушень? Ми задокументували декілька порушень, але ми поки працювали профілактично, не складали протоколи на людей, ми зверталися до людей, люди розходилися, скажімо так, або призупиняли діяльність щодо порушення епідеміологічних правил.
На в'їздах до Тернополя працюватимуть контрольні пропускні пункти. Про це повідомляє міська рада. Що, як працюватиме, зокрема, поліція? Обов'язково поліція в першу чергу бере участь в цих контрольно-пропускних пунктах. Будуть залучатися лікарі, можливо, Національна гвардія, можливо, не будемо бачити по насиченню руху. В місті Тернополі я пропонував залучити муніципальну варту місцеву, для того, щоб також допомагала поліцейським. Значить, пропускні пункти, в першу чергу, їхня функція – це зупинка транспорту, роз'яснення інформації про правила карантинні, перевірку медичними працівниками стану здоров'я пасажирів транспортних засобів, вияснення ситуації і перевірку вже можливих порушень карантину, тому що ми знаємо, що перевезення між обласні, між районні, близького сполучення, вони заборонені. І на такі перевезення ми також будемо звертати увагу. Роз'яснення транзитному транспорту про те, де в нас очаги. Зараз працює в Монастирському районі, у нас декілька контрольно-пропускних пунктів, які через дорогу державного значення, яка йде там до Івано-Франківська, ми інформуємо про те, щоб не зупинятися на цій території, не спілкуватися з людьми, проїжджати там, не купляти воду, не заходити в магазини для того, щоб убезпечити себе від зараження. Але наразі не йдеться про те, що буде ізольоване місто Тернопіль, тобто ще не впускатимуть водіїв приватного транспорту? Ми згідно закону під час надзвичайної ситуації можуть бути обмеження руху транспорту, може бути. Але поки що таких рішень ще не приймалося, можливо, вони будуть прийняті, ми обов'язково завчасно про це повідомимо, для того, щоб люди не боялися про те, що там кудись поїхав і не зможе повернутися, для того, щоб люди могли собі спланувати свої поїздки, подорожі. Ну, звичайно, ми розуміємо, що закривати повністю рух – це неможливо, можуть бути там важливі причини поїздок, і це буде перевірятися і контролюватися. Як діють пропускні пункти в Монастирському районі? Посилено працюють поліцейські, ми зупиняємо практично весь транспорт, який йде, там набагато простіше, ніж в місті Тернополі, менше транспорту, місцеве населення вже все розуміє проблематику, тому що там розповсюдження вірусу пішло через сім'ї, ми маємо, до речі, 3 працівників поліції, які вже захворіли, яких ізолювали. Поліцейські Монастириська працюють в очагу в себе на своїй території безвиїзно. Тобто також екстрені служби, такі як поліція і інші, стараються мінімізувати можливість зараження також працівників. Тому що поліцейські з вулиці за 2 дні не наберу для того, щоб замінити цих. Контрольно-пропускні пункти Монастириська обслуговують, наприклад, поліцейські Бучича, Теребовлі і Підгаєць, Бережан. Зовнішні патрулі, які заїжджають, які не спілкуються з населенням, але проводять профілактику, оповіщення, також зовнішні це патрулі з інших районів. Вже сама місцева поліція, вона спілкується ближче з місцевим населенням, тому що ми розуміємо, що може бути в них більше є шансів, скажімо так, в лапках заразитися. Як відстежує поліція той факт, як дотримуються самоізоляції особи, що повернулися із-за кордону? Ми отримали списки тих людей, маємо їхні зобов'язання. Ці зобов'язання розіслані по районах, значить, по поліцейських підрозділах. Я спонукав керівників поліцейських підрозділів сконтактувати з органами місцевого самоврядування, через селищних голів довести ці списки, тому щоб люди знали, місцеве самоврядування знало, хто повернувся, бо в маленькому селі люди знають одне одного, наприклад, таких більше вже там в районних центрах, то не дуже там орієнтуються, хто повернувся, хто не повернувся за кордону, для того, щоб перевіряти самоізоляцію. Контактуємо з цими людьми, які самоізолювалися, в першу чергу в телефонному режимі, вибірково перевіряємо, чи є наочно, тому що я розумію також, щоб мінімізувати контакти. Але ми надіємося більше на прихильність і самоорганізацію органів місцевого самоврядування, які би мали би самі проконтролювати. Тому що селищний голова, староста на селі, він буде краще йому спілкуватися, він цих людей знає, має більше на них впливу, ніж, скажімо так, примусовий вплив поліції.
Чи відомі вам факти недотримання самоізоляції, зараження? Поки що таких фактів в нас немає. Ми списки отримали лише 2 доби назад. Добу назад ми отримали. Трошки була затримка від органів прикордонної служби, які ці списки направили на лабораторні центри, але вже від лабораторного центру ми швидко його отримали, і тут в області ми їх розповсюдили швидко. Але я думаю, що якраз майбутні вихідні будуть пов'язані з цим процесом, і я спонукаю своїх людей для того, щоб вони активніше по цьому напрямку працювали. Обласний лабораторний центр повідомляв про те, що в Кременецькому районі дитину заразив дядько, який повернувся з Польщі. Чи відомий вам цей факт, чи відомий? Відомий нам факт, ми його досліджували, значить, перевіряли можливість, чи, скажімо так, підставність для притягнення до відповідальності також тих джерела зараження. Але людина, яка повернулася, вона, скажімо так, самоізольовувалась. Єдине, що родичі цього не дотримались, тому що бувають випадки, коли ми вже ці випадки бачимо, самоізольовувалася людина, але до неї приїжджають інші родичі, починають спілкуватися. Такі ми будемо історії розповідати, будемо доводити до людей і підказувати, тому що от якраз цей такий кричущий випадок, коли замість того, щоб, так як в Козові, як в Почаєві, замість того, щоб людина могла 2 тижні спокійно перебути самоізоляцію, переконатися, що вона здорова, значить, члени родини на це не зважали. І ми маємо зятя в Козові, з яким спілкувалася вся сім'я, і сім'я рознесла, ми не знаємо, наскільки як. Тобто це, скажімо так, недотримання цих правил і така безвідповідальність, особиста відповідальність якраз наражає зараз на сотні людей на небезпеку. Дай Бог, щоб ці люди, які заразилися, пройдуть так само безсимптомно, як тих 70, які зараз у нас є загальної кількості. Але ми вже розуміємо про те, що люди, які мають хронічні хвороби, вони просто так не залишаться без наслідків цієї хвороби. І нагадайте, будь ласка, яка відповідальність за недотримання самоізоляції, також за зараження коронавірусом? Якщо у нас є порушення правил карантину, недотримання правил карантину, це є адміністративна відповідальність згідно статті 44 із значком 3 Кодексу про адміністративні правопорушення. Штраф покладається на громадян, на фізичних осіб від 17 до 34 тисяч гривень, на посадових осіб від 34 до 72 тисяч гривень. У випадку, якщо особа, знаючи про те, що вона є носій вірусу, порушує такі правила, і вони за собою, і ці порушення за собою потягнули наслідки, тобто зараження інших осіб, смерть інших осіб, там кримінальна відповідальність вже за статтею 325 Кримінального кодексу України, це до 8 років позбавлення волі у випадку тих тяжких наслідків, про які я сказав. А як наразі працює поліція у визначенні контактних людей хворих? Перш, ця функція була епідеміологів лабораторного центру. Однак вони в зв'язку з великим колом осіб звернулися до нас за допомогою, і ми практично з самого першого випадку перейняли на себе цю функцію активно. Тобто ми встановлюємо все коло осіб, які, з якими спілкувався хворий, першу чергу, другу чергу, навіть доходимо вже деколи до третьої черги. В першу чергу це є повідомлення цих людей про те, що вони контактували з хворою людиною, носієм інфекції. Звичайно, що ми не можемо там тих людей також заставити самоізольовуватися, але ми їм рекомендуємо дотримуватися цих правил. Значить, і контролюємо, як відбувалися контакти і де вони відбувалися. Але звертаюсь, напевне, до мешканців, щоб люди самі себе не дурили. Вірус – це, кажемо, не венерична хвороба. Не треба ховатися і боятися, і переживати про те, що ти захворів. Якщо так, ніхто не застрахований від того. Якщо так сталося, це не стидно, і треба про це говорити відкрито, і намагатися ті контакти, які є, значить, попередити про те, щоб був контакт, щоб люди собі могли. Так, ми розуміємо, що можуть бути якісь, скажімо так, погані думки в сторону джерела вірусу, але краще хай будуть ті погані думки, ніж скрита інформація. Тому що ми бачимо вже випадки, коли люди приховують
те, що вони хворі, збивають температуру, їдуть там, наприклад, в лікарню на операцію, який на свій випадок був. І під час операції чи там після неї виявляється, що в людини температура, що вона має коронавірус, і тут коло осіб, уявляєте собі, контактних, наскільки збільшується, і тоді вже оце проблема. І після того, якщо це визначили, що ця людина справді на коронавірус хвора, якщо вона таке допускається, кримінальна відповідальність, за це треба наказувати. А скільки порушень вимог карантину зафіксовано в області? Ми маємо, скажімо так, сотні порушень, але ще раз повторюся, ми в першу чергу працюємо профілактично. Тобто звертаємося до людини, якщо вона це порушення, значить, усуває, самоусуває. Тоді ми не складаємо протокол. А так, на сьогодні складено 29 протоколів, всі вони направлені до суду. Суди розглядають трошки повільніше таким чином. А яких фактів переважно стосуються ці адміністративні протоколи? Недотримання торгівлі дуже багато є фактів. Ті, в основному, перші, які були обмеження, які були встановлені. Тому що люди ще на початку щось не дуже вірили, що це настільки серйозно, що поліція може складати протокол. Коли приходимо, магазин працює, попереджуємо. Через 3 години приходимо, кажемо, ми складемо зараз протокол. Добре, добре, йдіть. Кажу, робіть витримку. На 2-й день склали протокол. Через суд, зараз я думаю, що він пройде. Це було в Ланівцях, це було в Тернополі такі випадки. Ну, дивує поведінка людей і безвідповідальність. Але будуть відповідати. Чи достатньо поліцейських для роботи у такому посиленому режимі? Я надіюсь, що достатньо, але надіюсь, що достатньо, що буду говорити. Чи достатньо вони забезпечені необхідними засобами захисними? Так, ми також надіюсь, що достатньо, але ми не знаємо, скільки часу протягнеться карантин. Тобто нас на якийсь період часу, там десь умовно, 2-3 тижні, можливо, до місяця достатньо засобів індивідуального захисту, але ми вже перейшли на те, що маски індивідуальні ми зараз вже шиємо, тому що краще їх вони багаторазово використаємо, тому що ми почали використовувати ті, що нам дала держава, ті, що ми закупили там за рахунок власних можливостей, ну, державних коштів, які там надаються нам регулярно, ті, що нам була спонсорська допомога адміністрації надала, але ми бачимо, що воно розходиться дуже швидко. Умовно, якщо 2000 поліцейських, на день треба уявити собі там не 2000, а 6000 масок. Тобто ми шиємо зараз маски індивідуального, ну, індивідуальні маски з марлеві, окуляри маємо на всіх, маємо халати, маємо рукавиць достатньо, тобто те, що необхідно. Надіюсь, мішків багато не треба буде. Ми закупили, це не чорний юмор, це чорна буденність. Ми зараз закупляємо мішки для трупів, але надіюсь, що їх буде, не буде потрібно багато. Але говорю це відверто, як говорю на всю область, для того, щоб люди розуміли. Чим нішим ми будемо, тим краще ми будемо виконувати карантину, тим менше мішків нас піде. Сподіваємося. На завершення ефіру ще хочу запитати, яка ситуація щодо інших злочинів зараз по області, щодо ДТП, наприклад? Я можу констатувати факт, що за 3 місяці в нас на 10% злочинність менша, ніж в минулому році. Порівнював по кількості ДТП, якщо за 2 тижні січня з 15 по 30 в нас було 83, ДТП, то, верніше, не 83, було 226 ДТП загалом, зараз 83, це без тілесних ушкоджень. Було 23 ДТП, де люди постраждали, зараз 8. Ну, по трупах там загинуло було 2 людей, зараз 1, тобто спад досить серйозний. По крадіжках аналогічно, але хочу застерегти людей, що злочинці перекваліфіковуються, перепрофільовуються. Дуже важливо розуміти це. Менше квартирних крадіжок, бо люди вдома сидять. Менше кишенькових крадіжок, тому що транспорт не працює. Але зараз багато крадіжок з офісів, ну не багато, збільшено їх, з офісів, з магазинів. Злочинці хочуть також їсти і вночі йдуть на ці злочини. Тому звертаюся побільше ставити сигналізацію, значить, якісь засоби захисту, якісь грати для того, щоб уберегти своє майно. А я дякую вам за участь у нашому ефірі. І нагадаю, що ми спілкувалися з начальником головного управління Нацполіції в області Олександром Богомолом. До зустрічі. Дякую. В ефірі.